Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 4-й годині 50 хвилин три бригади швидкої виїжджали на виклик у село Залістя Зборівського району. Там машина злетіла в обрив. До приїзду швидкої чоловік 1989 року народження загинув на місці. 29-річну жінку, двох дітей 2009 і 2010 років народження у важкому стані доставили у Зборівську районну лікарню. Молодша дитина перебуває у комі, повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Цієї доби лікарі швидкої загалом 365 разів виїжджали на виклики в області і 160 разів в Тернополі госпіталізували 33 людей. Про це повідомила Вікторія Андріусі. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години в Тернополі на вулиці Стуса, Кривоноса, Затишній, Наливайка. У Скалаті Підволочиського району, в селі Попівці, у Почаєві Кременецького району, у селі Юсківці Лановецького району, у селі Соколів Бучацького району, у Нараєві Бережанського району і до 17-ї години світла не буде у Скалі Подільській, Бурдяківцях, Більше Золотому Борщівського району, у Збаражі, селах Вікнини, Краснолісті, Шимківці, Озерна-Збаразького району, в селі Боків Голендра Підгаїцького району і в селах Лошня, Багатківці, Теребовлянського району, а також у Чорткові. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. О 22-й годині вчора виникла пожежа у житловій будівлі в селі Нараїв Бережанського району. Там загинула 77-річна жінка. Вогонь знищив перекриття на площі 50 квадратних метрів. Полум'я загасили рятувальники. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації Євген Іськів. За добу у Тернополі народилося четверо дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є двоє малюків – хлопчик і дівчинка, повідомила чергова медсестра Наталя Ятищук. А в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося дві дівчинки, повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення у нашому випуску про погоду. Сьогодні в області і в Тернополі буде ясно. Опадів не очікують. Вітер південно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 2 градусів нижче 0 до 3 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Софінська. Гарного настрою за будь-якої погоди бажаю вам і вдалого продовження дня. До зустрічі!